Вчора майже о 6 вечора у Рівному пасажирський автобус «Богдан» смертельно травмував пішохода. Як з'ясувалося, автобус рухався по вулиці Соборна у напрямку Млинівської. Як ні з того, ні з сього на дорозі опинився 55-річний рівнянин. Зіткнення оминути не вдалося. На місце пригоди відразу прибула швидка медична допомога. Потерпілого терміново доставили у реанімацію центральної міської лікарні. Втім, після отримання тяжких тілесних ран чоловік не вижив.